Не спілкуватися з незнайомцями. Цього вчить свою старшу доньку пані Катерина. Вона знає, що довіряти можна тільки батькам. Тільки батькам, да, і шукати з ними зв'язку, якщо вона там десь одна. Катерина – мати трьох доньок – 2, 4 та 10 років. Жінка розповідає, з дитинства привчає кожну не спілкуватися з незнайомцями. Проте ситуації трапляються різні. Була така ситуація, що ми не встигли на Великдень приготувати святкові пасхи, да, і вона пішла до магазину їх купити. Зустріла бабульку. Вона їй запропонувала пасху свою, зі свого пакета. Слава Богу, бабулька була взагалі з гарними намірами, але все одно. Тренерка з дитячої безпеки Олександра Резнікова каже, вміння вчасно і голосно привернути до себе увагу може врятувати дитині життя. Бо іноді бувають ситуації, коли потрібно привернути увагу, бо були історії, коли, знаєте, дитина зникала і дивились якесь відео, і там прям видно, як незнайомець веде цю дитину, навколо багато людей, супермаркет, якась дуже жвава вулиця, але дитина йде мовчки. Ото страшно. Олександра наголошує, батьки мають пояснити дитині, що її безпека важливіша за примарні правила поведінки. Вона соромиться, бо як ми вчимо дітей? Ми всі з дитинства, ми чули і ми так вчимо дітей. Чого ти кричиш? Що про тебе подумають? Поліціянтка Наталя Очеретяна розповідає, дитина не завжди може зрозуміти, від кого саме походить небезпека. Коли ми у загальноосвітніх навчальних закладах запитуємо дітей, хто такі є хороші, чи небезпечні незнайомці, як їх розпізнати. Діти кажуть, це чоловіки в темному одязі. Це хибна думка, тому що небезпечними незнайомцями можуть бути файно одягнені жінки, люди похилого віку, ну і чоловіки не обов'язково в темному одязі. Наталя наголошує, адекватний дорослий не буде звертатися до чужої дитини. Ми пам'ятаємо, що добрий, хороший, позитивний незнайомець за допомогою до дитини ніколи не звернеться. Він завжди звернеться за допомогою до дорослої особи. Мати трьох дівчат Катерина дає особисті поради, як привчити дитину до безпечної поведінки. Хочу дати пораду, щоб звертали увагу на безпеку своїх дітей. Да? І в кожному віці це свій рівень безпеки. Да? І дуже багато треба спілкуватися на тему безпеки, не нехтуватиме цими питаннями. Фахівці нагадують, за безпеку своїх дітей несуть відповідальність саме дорослі. І від взаєморозуміння та діалогу залежить без перебільшення найцінніше. Андрій Незнаєнко, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».